До повномасштабного вторгнення я займався тим, що працював в школі мистецтв у Львові. Мої учні – це зазвичай діти плюс-мінус 3-4 клас, з якими бувало непросто моментами, але з якими було завжди кайфово і з якими я тримаю контакт. Класно було, коли одна дівчинка з 3 класу намалювала таке сердечко, там намалювали зверху капелюх, типу такий смайлик, це все зробила і написала збоку «Пан Влад». В червні минулого року, 2022, коли я повернувся з волонтерства в Харкові, я зрозумів, що я трошки свій волонтерський потенціал психологічно вичерпав і що єдиний аналог, який би я хотів, це, напевно, військова служба. І тут я побачив вакансію медійника в Українську добровольчу армію, я на неї подався і перший період я був в навчальному центрі як медійник. Зараз у війську ми їздили на ноль, літали дальніми розвідниками, крилами. І що ми робили? Це ми розвідували ворожі території, це ми коригували арту, іноді бомбардували, робили скиди. Ось це якби основне, чим займається наш підрозділ. Це був день десь в грудні, коли я вперше побачив фосфор, який там падає на нашу вулицю. Я не можу сказати, що це було прям тільки страшно, це було швидше цікаво, ніж страшно. Тобто, напевно, емоція цікавості, вона якось випереджала страх.